було виявлено залишки кам'яних конструкцій фундаментів будівлі за округленими кутами апсидного типу. Причому ця будівля у нас припинила своє існування наприкінці 17-го, початку 18-го століття, адже всередині конструкції, включаючи разом зі сходами, засип всі виявлені матеріали, які датуються серединою другої половини 17-го, початком 18-го, включаючи і період кам'янецького еялету. Зокрема, виявлені фрагменти кавових чашечок. Одну вдалося навіть склеїти, майже цілу форму люльки та керамічні вироби, які відносяться до цього часу.